Тільки уявіть, 4,5 тисяч років тому закінчився неоліт і почалася бронзова доба. Стародавня Європа цього часу – суцільна глуш. Адже Стоунхендж, який так вражає нашу уяву, буде збудовано лише через 600 років, як і Вавилон на Близькому Сході. Афіняни зведуть Парфенон через 2000 років, а Колізей у Римі збудують через 2500 на початку нашої ери. Коли я думаю про час 4,5 тисяч років тому, у моїй уяві виникають тільки картинки кочових племен, що пересуваються з місця на місце з купою дітей та одомашнених тварин, де одних від інших ще важко відрізнити, тому що всі одягаються в шкури. Але насправді в цей час було зведено першу єгипетську піраміду фараона 3-ї династії Нечеріхета Джосера. Ви тільки вдумайтесь, 4,5 тисяч років тому. Особисто мій мозок просто відмовляється це сприймати. І в такі моменти починаєш розуміти людей, які всерйоз вважають, що піраміди збудували інопланетяни. Але, на жаль, вони були побудовані такими самими людьми, як і ми з вами. Навіть не рабами, а вільними громадянами, які щодня ходили на свою рутинну роботу – будувати піраміду. Але я вже трохи забігла наперед. Давайте почнемо все спочатку. Привіт! Мене звати Катя, і я дуже люблю подорожувати. А ще я великий фанат історії, тому Єгипет був для мене давно плеканою мрією. Ця країна приваблювала мене своєю сивою старовиною, яку по праву можна вважати колискою культурного людства. Адже нею захоплювалися і античні греки, і римляни. Давні мореплавці відвідували цю країну, а потім розносили про неї славу у всьому світі. Вона надихає вчених, мислителів, художників та архітекторів. Безліч культур запозичували і переносили на свою батьківщину. Все, що з такою любов'ю виробив і вдосконалив обдарований давньоєгипетський народ у найвіддаленіші епохи. Все це не може не вражати. Ми давно мріяли відвідати Єгипет, а тому цілий рік, старанно працюючи над створенням контенту, вирішили під Новий рік зробити собі подарунок – вирушити у велику подорож Нілом і провести місяць у країні фараонів, пірамід, мумій і золотих обелісків. Ньюмі вирушає до Єгипту, щоб розкрити найдавніші загадки, розвінчати абсурдні міфи і дізнатися секрети фараонів. Друзі, я запрошую вас приєднатися до нашої великої подорожі Єгиптом. Багато туристів прибувають до Єгипту на all-inclusive у провінцію на Червоному морі. Селяться там у готелях і лише зрідка виїжджають на автобусні екскурсії до Каїра чи Луксора. Ми ж не любимо легких шляхів, тим паче цього разу ми плануємо відвідати дуже багато різних місць. Наша подорож пролягатиме від Олександрії, найпівнічнішого міста Єгипту, до Абу-Сімбела, південної точки на кордоні з Суданом. Нам доведеться подолати 1500 кілометрів вздовж річки Ніл, країною, яка з одного боку дуже любить туристів, оскільки через пустелю, що насувається з усіх боків, живе переважно за рахунок туризму. Але з іншого боку, через сучасну арабську культуру накладає дуже багато обмежень. Олександрія – це місто, побудоване Олександром Македонським. Він сам вибрав місце та брав участь у плануванні. І втіливши в ньому свої найсміливіші фантазії, він зробив це місто зразком для наслідування всього еліністичного світу та Римської імперії на довгі століття. Олександрія 4 століття до нашої ери була найбільшим і найкрасивішим містом. І про все в ньому можна було говорити виключно з приставкою «най». Найбільше місто. Тут проживало майже 1 мільйон людей. Найсучасніше, що об'єднало в собі новаторські ідеї кращих умів того часу. Найкосмополітичніше, адже тут мирно співіснували люди різних народів. У ньому був найбільший порт, найбільша фортечна стіна, що захищала місто, найдовші і найширші дороги, наприклад, Конопська дорога, 30 метрів завширшки, була немов швидкісне шосе стародавнього світу, на якому вільно роз'їжджалися кілька колісниць. У ньому був найперший дослідницький центр Мусеййон, найбільша у світі бібліотека на 700 тисяч папірусних сувоїв і найвищий маяк, що став дивом світу. Про давню Олександрію можна говорити дуже довго і тільки з захопленням.
Але що головне треба знати, майже нічого від того старого міста тут не залишилось. Через землетруси та зсуви воно було поховано частково під водою і частково під землею, на якій зараз стоять нові житлові квартали. І як наслідок, духом тієї стародавньої Олександрії, яка існувала 2000 років тому, тут і не пахне. А все тому, що вона багато століть лежала в руїнах, доки її благодійник Мухаммед Алі не воскресив столицю лагідів до нового життя. І сьогодні це заново відбудоване, дуже гарне місто. Якщо чесно, воно нагадало нам Неаполь або Салоніки, які, можливо, і будувалися по прототипу Олександрії. Тут є довга набережна на березі Середземного моря, фортеця Кайт-Бей, споруджена, як то кажуть, з уламків зруйнованого землетрусом Фароського маяка, палаци, мости, музеї. В Олександрії ви знайдете дуже багато цікавого, тому його, безперечно, варто відвідати. А для нас Олександрія стала своєрідною брамою до Єгипту, переходом від західного світу до східного, невеликою зупинкою для адаптації перед зануренням у незнайому арабську культуру. Адже перебуваючи тут, насправді складно зрозуміти, в якій країні ти опинився. З одного боку, тобі здається, що ти все ще десь у Греції чи Італії. Але з іншого боку розумієш, що ні. Ти вже на порозі Африки, і тобі залишилось зробити всього крок, щоб вступити на новий континент. Одна з найважливіших споруд, яку ми хотіли відвідати тут, це нова Олександрійська бібліотека, яка нагадує про свою попередницю. Побудована за проектом норвезьких архітекторів, вона була урочисто відкрита у 2002 році. У її фондах зберігається 8 мільйонів книг. Якщо ви хочете потрапити всередину, то потрібно приходити і ставати в чергу до 9 ранку, оскільки о 9:30 всі квитки вже розкуповують. Будьте готові до черг, адже Олександрія – це дуже популярний курорт, а бібліотека – місце, яке відоме у всьому світі. Також варто згадати, що сучасний Єгипет – це ісламська країна, а священний день в ісламі – п'ятниця. Тому робочі дні тут з неділі по четвер, а п'ятниця та субота – вихідні. Ось так, треба звикати. На щастя, ресторани тут працюють завжди. Олександрія знаходиться на березі моря, а тому тут все дуже дешево і смачно, особливо морепродукти. Загалом Єгипет у плані гастрономії досить бюджетна країна. До того ж їжу, як правило, подають величезними порціями, тому ви точно не залишитесь голодними. Як і в плані культурного голоду. Адже тут є і руїни грандіозного храму Серапеума, і катакомби некрополя Комельшукафа, унікальні своїми рельєфами зі змішанням давньоєгипетської та давньогрецької культури, і національний музей, що зберігає скарби, яких ви більше ніде не зустрінете. А ще унікальний міст, Королівський музей коштовностей, чудова мечеть Абу Альбаса Аль-Мурсі, прекрасні сади Антоніадіса та багато іншого. Якщо ви думаєте, чи варто їхати до Олександрії, то скажу вам однозначно – варто. Це місто дійсно заслуговує на вашу увагу. До того ж, у теплу пору року тут можна купатися в морі і недорого зняти номер у готелі або апартаменти з видом на набережну. Ну чим не мрія? Ну а нам час вирушати далі. На залізничному вокзалі Мохарам-Бек ми придбали квитки до Каїру всього за 57 фунтів з людини та рушили через знамениту дельту вгору по Нілу. Ні, я не обмовилась, саме вгору, тому що на відміну від нашого сприйняття, для єгиптян верхня частина Єгипту на півдні, де річка потрапляє на територію країни з глибини континенту, а нижній Єгипет на півночі, там де Ніл впадає в Середземне море. Через 2 години шляху на під'їзді до Каїра ми вперше побачили їх – піраміди Гізи, що велично виглядають з-за горизонту. Але поїзд невблаганно вів нас на захід, де розкинулась столиця Єгипту з цитаделлю на Моккатамі, увінчена гордою мечеттю Мухаммеда Алі. Прибувши на головний каїрський вокзал Рамзеса, перше, з чим ми зіткнулися – як тут шумно.
Всі так голосно кричать один на одного, немов ось-ось почнеться бійка. Справа в тому, що місцеві вважають, що якщо вони тихо розмовлятимуть, то їхній співрозмовник може подумати, що вони його бояться, або що одному дозволено кричати на іншого. От і горланять вони на всю міць своїх легень. Ми зупинились в самому центрі з найшикарнішим видом на площу Тахрір. Звідси навіть видно Каїрський музей. Майданут Тахрір, площа Визволення, названа так після революції 1952 року. Вона ж стала головним місцем громадських протестів у 2011 році. Зараз площу перетворили на музей просто неба, і в 2020 році її увінчав обеліск Рамзеса II з рожевого граніту, який захищають 4 статуї сфінксів 16 століття до нашої ери. Всього за 15 хвилин ходьби від площі починається зовсім інший Каїр з брудними вуличками та вузькими тротуарами. Але незважаючи на бідність, в більшості єгиптяни дуже доброзичливий народ і з радістю поспілкуються з вами, навіть якщо ви не знаєте арабської, а вони вашої мови. А якщо хтось із місцевих жителів дратує вас нав'язуванням якихось покупок та послуг, просто увімкніть свою холоднокровність і поставтеся до того, що відбувається, з гумором. Тоді ви зможете побачити справжню привітність цих людей. Коли ви познайомитесь з декількома типажами і почнете розуміти правила гри, де є і незворушливі хлопці на фелуках, і базарні зазивали, і продавці всіляких товарів, і багачі-туристи, і мандрівники з рюкзаками, які рахують кожен фунт, то почнете спостерігати за їх поведінкою, майже з такою ж цікавістю, як оглядаєте стародавні пам'ятки. Новий рік у стародавньому Єгипті вважався особливим часом. За переказами, один із головних богів, сонячний бог Ра, щодня плаває у своєму священному човні по небу вдень, а вночі спускається в потойбічний світ, в Дуат, де він, разом зі своєю свитою, повинен битися зі змієм Апопом, який уособлював хаос. Коли Ра перемагає, настає новий ранок. Але напередодні Нового року Бог Сонця бере участь в особливо складній битві. Цієї ночі світопорядок Маат бореться з хаосом, Есфет. Це 2 протилежні початки, один із яких хоче продовжити існування всього живого, а інший бажає все в цьому світі зруйнувати. Давайте побажаємо Богу Ра удачі, щоб він обов'язково переміг. Ще за однією легендою, цієї ночі мати богів з лев'ячою головою Сехмет, вона ж котяча богиня Бастет, і вона ж пані Ренепет, яка керує роком, сидить на своєму троні, і 2 маленькі бабуїни розгортають перед нею величезний сувій з іменами всіх живих. Червоним каламом, тростинкою вона викреслює імена тих людей, які помруть наступного року. Тому стародавні єгиптяни напередодні Нового року дарували один одному маленькі статуетки кішок. Адже умиротворена левиця – це кішка, і нею можна не лише задобрити богиню, а й зробити дар священним бабуїнам, щоб ті швидше прокрутили сувій, коли в ньому буде ваше ім'я. Лише одна маленька поправка. Новий рік у стародавньому Єгипті збігався з розливом Нілу, тобто наступав улітку. Але після будівництва великої греблі Ніл більше не розливається. Тому забудемо про цю невелику похибку. Здається, світопорядок знову переміг. І значить, завтра сонце знову підніметься над небосхилом. І на нас чекає ще один дивовижний рік.